цілі квартали. Тіла людей валяються на вулицях, роздавлені техніками. У нього був повністю відкритий живіт. Він просив: мама, вбий мене, мені боляче, я не можу. Це дуже страшно, коли дитина помирає, проклинає Путіна. Дітей 200-х вивозили, мирне населення, маленькі. На стіні напис «Нєт війні», але ось на цих шинах є розтяжка з мінами. Ніхто не відходить, ми залишаємось, любимо кожного з вас і будемо захищати кожного з вас. Від Ірпіня до Києва 5 кілометрів. Якщо би впав Ірпінь, не витримав би, не було б столиці. Ой, діточки! Ой, Мы сейчас везем на церковь, из церкви везут на Ровно. Ні, ми нам до Києва треба. До блокпоста просто. Да. До блокпоста давайте довезу до блокпоста. Давайте. Забирайте ребенка, давайте сумку. Я з 2 дітьми сама лишилася без квартири. Я не знаю, куди мені йти, що мені робити. Хоч якісь вещі достати, я не знаю. У вас є полчаса. Говорите, куди, я вас всіх заберу з собою. Держитесь. Окей. Хлопці, біжіть, молодці! Вже не було світла, вже не було мобільного зв'язку. У нас там було радіо на батарейках, яке слухали, і більш-менш можна було дізнатися, що відбувається навколо. Снаряд прилетів десь приблизно на відстані 12-15 метрів від нашого вікна. Відповідно, вікна всі повилітали. Стіни посічені осколками, меблі, техніка, все, телевізор, все розбите. Був поранений наш кіт, йому скло впало в голові, застряло і вилетіло око. Це було останнім аргументом, який переконав мою доньку, що потрібно виїжджати, потрібно було надати медичну допомогу коту. Ми вийшли на вулицю подихати свіжим повітрям, тут під'їжджає авто. І чоловік звідти запитує: ви будете евакуйовуватися? У вас є 15 хвилин, збирайтеся, і ми приїдемо, вас заберемо. І вийшло так, що мій син з інвалідом, якому він допомагав сісти в машину, поїхав в одній машині, чоловік з собакою поїхав в іншій машині, а ми з донькою сіли в третю машину. Це була одна з останніх машин. І там було фактично ще 2 вільних місця. І водій каже: у нас вільні місця, може, іще когось заберемо. І замість того, щоб поїхати за всією колоною по вулиці Соборній до Романівки, він повертає на вулицю Тищенка. З Тищенка ми завертаємо на вулицю Університетську, і тут нас починають обстрілювати. І бачу, як розлітається лобове скло. Потім дивлюся на доньку, дивлюся, біля неї теж скло розлітається. Я кричу: Лада, пригнись. Бачу, що вона пригнутися не може, тому що на руках у неї стоїть переноска з пораненим котом. І я дивлюся на водія, а він встиг загальмувати. І він так нахиляється, відкриває лівою рукою двері авто і випадає з машини. Вона з'їхала в кювет. Це, мабуть, було десь біля цієї зупинки. А на нас ідуть 3 автоматника. І я розумію, що вони
Можливо, вони хочуть нас дострелити. І вони підходять, а ви хто? Я говорю, ну ми мирні жителі, говорю, ми евакуюємося, от, говорю, розстріляли машину, водитель випав. От. А он, а где водитель? Я говорю, я не знаю, где водитель. Хто он, а где его документи? Я кажу, я теж не знаю. Сказали, щоб я кинула телефон і розтоптали цей телефон. Їм було не до нас, да. Я ж кажу, що навіть вони, покажіть документи. Я достаю ці документи з сумки, вони навіть їх не дивилися, просто є так є. Кажуть, ну хорошо, йдіть на Соборну. Я взяла речі, кота, 2 рюкзака, ноутбук, сумку з документами. Боялася, що нам будуть стріляти в спину. Ось, але потім, коли вже ми дійшли до лісу, я трохи заспокоїлася. Я ж завжди йшла попереду, а дочка завжди позаду. Я навіть не підозрювала, що їй важко, що вона поранена. Просто завжди йшла, казала, Лада, ти можеш швидше. І якраз їхала машина. Черговий волонтер, який їхав забирати людей на евакуацію, я так зрозуміла. І він підбігає до неї і каже, тебе понести. І він взяв її на руки, переніс. Там уже зустріли люди з ношами, нас зустріли, забрали її, розрізали куртку, і я побачила, що в неї вся футболка в неї була в крові. Футболка чи що там було під курткою. Ось, нічого, там вже швидко приїхала швидка допомога. Нас швидко доправили до лікарні, там зробили їй операцію. Всі тут коло мене. Усім привіт. Я з Ірпеня. Ми зараз тримаємо оборону, щоб жоден загарбник не прорвався і щоб не забрали жодного клаптику нашої землі. Все буде добре, все буде Україна. І ми тут ночували в першу ніч з 2 травматами і однією мисливською рушницею. І все, це була вся наша зброя. Так ми чекали, як зайдуть росіяни. 24/7 працює оперативний штаб, який приймає ваші дзвінки. Я особисто їх обробляю. Я вдячна кожному за те, що ви зберігаєте спокій і надаєте інформацію будь-яку, яка може стати в нагоді нашим військовим. 24 лютого мій номер викинули на всі ресурси міста, щоб люди могли телефонувати і дізнаватися будь-яку інформацію. І я отак і залишилася до кінця. В першу ніч я прийняла там близько 1000 дзвінків. А дзвонили насамперед в перші дні повномасштабного російського вторгнення. Чому? Передавали координати. Російських військових. Так. Дзвонять і кажуть, вони в Звижівці, зустрічайте, вони вже йдуть до вас. Тоді ми починаємо формувати блокпости і формуємо патрулі. Патрулі – це в нас були просто загони з декількох хлопців зі зброєю, яку там частину привезли, частину дістали, автомати Калашникова, Форди і ПМи. Я взагалі в цивільному житті маркетолог, піарник. Я вчилася всьому на ходу. Я запам'ятовувала 200-ті, 300-ті, там всі коди, які тільки можливі. Вчилася, як передавати координати. Я зразу вчила там шифри, що там що таке коробочка. Коробочка – це або БТРи, або танки, по суті. Була одна ситуація, коли мені подзвонили і сказали, що вони готові обміняти заручників на мене. Тобто російські військові, так. Сказали, ти приїдеш на блокпост, візьмеш печеньки якісь, цигарки, 2 блока, і ми тебе обміняємо на цих людей. І я подзвонила своїм знайомим військовим, кажу, от є така історія. Моє життя і 60 людей, які там сидять, це не порівнювані речі. Кажу, я готова, що мені треба зробити? А мені кажуть, Зорь, ти, мабуть, не до кінця розумієш. Просто вас всіх покладуть з автоматної черги, і нічого ти не доб'єшся. Коли вони вже відходили, вони зігнали всіх в один підвал
і сказали: ми уходимо, вот, а далі вас будуть всіх обстрілювати ваші же. І ми вже зайшли групами і почали витягувати людей з підвалів, з будинків. Так, выходим. Ждем 5 минут обстрел. Сюда выходим, все выходят. Погнали. Берите, да, все, берем и туда, вниз. Прям рядышком. Треба було комусь лишитися. А я якби знаю місто, є авто. Дивився просто отак от в локальних чатах, там заявка, де хтось просив вивезти людей. Увы, стандартные пейзажи для Ирпеня. І мой дом был. Орковские окопы. Є хтось? Тищенка 29 на евакуацію. Добрий день. Ой. Прострелили танком дом. Я встигав в окоп нирнути, а машини ні. Всі побиті і це русньою. Відкрив вікна, руки виставив, веду, як кажуть, машину локтем буквально. І отак от кричиш здалеку, що я волонтер, я без зброї. Человек выехал, у него тоже дом сгорел. И вот он дал свою машину вывозить людей. Максимальна, як кажуть, перевозка от партія за раз було 28. Ну, коротше, майже під 30 людей, якщо мене рахувати. У мене в легкових машинах, в яких я їздив, бувало за одну поїздку одна людина їде, а бувало 12. В ім'я Отця і Сина, Секундочку, дайте мне третью включить. Господи, Господи, спаси, сохрани, помилуй. Господи. А ну-ка, давайте. О, либочку на пам'ять. Скільки ситуацій, коли люди, ризикуючи власним життям, витягали сусідів, яких от щойно розстріляли, от у них на очах намагалися затягнути до себе у подвір'я. І от коли ти такі історії от дізнаєшся, ти розумієш, у росіян нема шансів просто. Проти кого вони зібралися воювати. Почали ж поступати 300-ті, потім почали просто звозити 200-х. І в поліклініки ж немає, у нас морга немає, апріорі немає, це амбулаторна установа. Ну і ми вибрали там найхолодніше місце, почали їх складати. Перша загинула дитина. Одного дня просто відкрилися двері і мати вбігла, внесла дитину на руках і якби вже внесла без ознак життєдіяльності в стадії клінічної смерті. Дитині біля 3 років була дівчинка. Розуміючи, що цокольне приміщення, тут якби було більш безпечно. У нас тут штаб був, я тут на полу, в принципі, спав, уходили туди вглуб самого підвалу, і там більш так вже себе чувствували захищеними, зробили там жіноче, чоловіче відділення. Електроенергія в нас була рівно десь до 3-4 березня. Тут от такі от були у нас кушетки, бачите. Вікна всі вибиті, нема ні світла, ні води, ні тепла, нічого. Просто такий і кругом вітер. У когось там інсульт, у когось інфаркт. Просто вмирали люди. Знову ж таки, треба було констатувати смерть, треба було їх якось десь кудись відправляти, хоронити. Казали, ховайте самі, де бачите. Да? Там люди виходили біля дому прикап. У нас екстрена медична допомога, база її знаходиться в Бучі. І тому на виклик уже в Ірпінь вони або не доїжджали, або взагалі не виїжджали, бо не було такої можливості. І виходить, що люди Ірпіня, міста Ірпінь, саме міста Ірпінь, Забуча, вони лишилися без медичної, стаціонарної медичної допомоги кваліфікованої. Тому що відрізана лікарня, яка знаходиться в Бучі, відрізаний пологовий будинок, який знаходиться в Ворзелі. І лишилися лише ми своєю невеличкою командою. Ми стартували тут з сімейними лікарями, також телефонувати почали люди,
з медичною освітою, які знаходилися в Ірпіні, але не мали відношення до наших структур. Лікарі, медичні сестри. І таким чином, десь день-два, і в нас з'явилася така команда, в якій ми мали і анестезіологів, хірургів, травматологів. Беременна 19 недель. Осколочне ранення голови, позвоночника. Мужа вбили. Історія про подружжя, яке вибиралося із Бучі. Вони з собачкою разом, чоловік загинув на місці, а її, якби ми двох їх забрали сюди. Він вже 200, а вона поранення в спину, позвоночник та в голову поранення. Ми її тут стабілізували, вивели з шоку, вона сутки в нас пробула, потім ми її евакуювали до військового шпиталю, там її прооперували, вона втратила дитину і так. А чоловік лишився тут. Ми його поховали на подвір'ї. Зайшли москалі з боку Забуча в Ірпінь, перекривають стоянку. Тому ми вирішили евакуювати лишившихся пацієнтів. До цього періоду вже дівчат всіх наших медичних працівників також відправили звідси. І потім поступово виходили вже самі. Вийшли до обласної лікарні нашої міста Києва, але звідти ми практично там день через день ми в гуманітарних конвоях сюди приходили, навідувалися, де займалися евакуацією вже самих людей, хто лишався ще в Ірпіні. Доктор акушер-гінеколог приїжджає на визов, опять рожає у нас. В цей період 4 дівчат у нас народили. Народили 3 дівчинки і 1 хлопця. Перший був хлопець-козак. Народжували, до речі, вже в темноті, без вікон і без дверей. Насправді питання, наскільки люди можуть вибратися, оскільки це дуже тривалий шлях пішки і, як пишуть в соцмережах, і місцева влада не дають цивільним росіяни, російські військові виходити на вулиці. В Ирпене в дома стреляют. Уже мать 42 года, ребенку 13 лет застрелили. Мы похоронили возле дома. Дедушку застрелили. Все дома разбиты. Це ваші рідні? Нет, соседи. Все пуляют, в дома попадают. В каждом доме дыра. Только построили дом, уже дырка. 13 лет мальчику и 42 года маме похоронили только возле дома. Це мій Айчер з сином. Це все, що в них лишилось. І виходили не з під'їзду і танками, снарядами дали по ним. Їх опізнали тільки по паспортах, які не догоріли. А що лишилося? Від неї лишилися там якісь частини, там голова і все. Їдемо на перший блокпост, на який був, в принципі, прийняв бій. Коли приїхали сюди, вони на всіх машинах зливали бензин або різали колеса. Для чого вони це робили? Для того, щоб цивільні не могли евакуювати, самі виїхати. На цій вулиці в Ірпені окупанти облаштували свій штаб. Повиганяли людей з будинків і самі туди заселилися. Повиривали ось такі блокпости, а на додачу позалишали скрізь свої написи. І найцікавіше, на стіні напис «Нет війні». Але ось на цих шинах є розтяжка з мінами. Кожні ворота заїжджали МТЛБ, бойові броньовані машини. І вони просто тут перебували якийсь свій час. Але нічого, кара їх наздогнала буквально в кінці вулиці. Янголи в броні – це що означає, розкажіть? Це наш позивний нашої групи. Вивозили людей, виводили, руками переносили бабусь через Ірпінський міст Романівський. Поїхав на особистому транспорті. Я лишив машину на Романівці з ключами, з усім. Просто сказав, кому машина потрібна, забирайте, евакуйовуйтесь. Тому що я розумів, що я заходжу сюди і дорога в один кінець. Я пам'ятаю цей перший бій на Жирафі. Вони заходили зі сторони Бучі
І чого розслаблена? Бо вони не очікували, що тут буде супротив. А в нас вже були готові позиції, в нас вже були окопи, бліндажі. І в нас була і противотанкова зброя, і кулемети, і автомати, і хлопці. Хлопці, більшість були ті, хто пройшов АТО. Ми представники Ірпінської добровольчої роти, виключно з ветеранів. Доповідаємо вам, що ми тримаємо Ірпінь, тримаємо позиції. Ніхто не відходить, ми залишаємось, любимо кожного з вас і будемо захищати кожного з вас. Слава Україні! Героям слава! Перші 3 дня виключно тероборона тримала місто. Перші 3 дня підрозділ Беркута, нашого бувшого Беркута, а зараз спецпідрозділ. І їх було 24 чоловіка, і так само вони допомагали тримати оборону. Був такий випадок, коли познайомився вже з військовими, коли хлопці нам допомагали, вже військові зайшли підрозділи, і вони були на Романівці, по ту сторону річки Ірпінь. Вони кажуть, переходь зі своїм підрозділом до нас, окапуємося, тримаємо оборону. Я говорю, ні. Говорять, так там на всіх в'їздах заїжджають до вас орки. До вас вже на всіх в'їздах і в місті росіяни. Я говорю, ні. На всіх в'їздах стоять наші хлопці і боронять його. І вони не повірили. Я взяв їхнього офіцера і повіз на кожний блокпост. Він був шокований, що цей час ми тримаємося. Идет просто уничтожение людей, жилых домов. И самое интересное, мне больше всего интересует, почему я по частному сектору. А людей просто разносят. Мины. Российские мины. Обстріл до Ірпеня, мені здається, 122, града поки я не чув. І дрон літає, неізвісно, ще й дрон поки що. В них приблизно до 140 одиниць техніки було біля нашого міста. А в нас було, якщо взяти з тою технікою, яку, як кажуть, зараз віджали у росіян, то 10 одиниць. Цілодобово вона їздила. І вона дуже потужно імітувала, що тут не 9 одиниць техніки 10, а що 100 одиниць техніки. І ми чули в їхній рації, що вони кажуть, що тут танковий полк стоїть, і ми не можемо місто взяти. А якщо б вони знали дійсно наші сили, то, мабуть, було б набагато нам важче. Коли ми їхні підбивали машини, і їхні БМП хлопці залазили, і приносили мені документи, показували, в них були карти ще 70-х років. Там, де Ірпінь, це маленьке-маленьке місто, а не величезний такий вже город. І наше місто атакували з 4 боків. І останній тиждень був найважчий. Від Ірпіня до Києва 5 кілометрів. Все. Пряма дорога до столиці України. І якщо б впав Ірпінь, не витримав би, не було б столиці. Військовослужбовці, курсанти, перший курс Збройних сил України. Перших 4 дня тут вони були. Вони тримали тут, так би мовити, позицію з добровільчим батальйоном, здається, Айдар. Все цих 2 бехи вони розбили. Страшно, звісно, ночі страшно. Держимося, бо нема другого виходу. Все хорошо, все не страшно, все хорошо. Їсти є, пити є, все нормально. Поки не голодаємо, все нормально. Все Нас хорошо. тут опікають наші защитники, хлопці. Ми віримо, що тут буде все добре. Чого ж кудись тікати, а потім назад як вертатися. В місті 100 тисяч мешканців жило, евакуювали 95%. 2 історії, які дуже мене зацепили. Іде евакуація. Я приїжджаю на вулицю Мінеральну в підвал. Люди були дуже такі, підняти настрій, що ми тримаємо оборону. І в них така величезна каструля, я пам'ятаю. І там внизу трошечки їжі. Вони кажуть, оце ми дітям тримаємо, давайте ми вас нагодуємо. І в мене сльози пішли.
Другий момент важкий – це коли ми робили евакуацію і біля мосту на очах в мене почався обстріл, і волонтер, жінка і 2 дітей загинуло біля пам'ятника російському солдату. Дітей 200-х вивозили, мирне населення, маленькі. Shit! Shit, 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 shit. Shit. Целый, осмотрите его! All right. Stay there! All right. No, okay. Это рюкзак, который был на моей дочери. То есть здесь четко видны следы крови. Она получила осколочное ранение в висок. Это рюкзак, который был на моем сыне. Его посекло минами, были осколки. Сын был в осколках с ног до головы. Я уехал с Ирпеня 17 февраля в город Донецк. Моя мать болела ковидом, и накануне она мне позвонила, что ее состояние ухудшилось. Жена мне написала в чат, что над нами что-то пролетело. В один из дней, по-моему, это было или 3 или 4 марта, наш микрорайон обстреляли с минометов, и непосредственно в наш жилой комплекс прилетело 3 мины. То есть уже как бы было понятно окончательно, что нужно бежать. Они загружали с сыном автомобиль с утра и уже хотели выезжать. И в этот день на нашу улицу зашли российские танки. То есть начался уличный бой, они бросили машину и опять спрятались в подвал. В 10 вечера мне удалось дозвониться. Мы не то что прощались, но я попросил прощения за то, что я не с ними. За то, что вот так получилось, что я не смог их прикрыть, защитить. Старший сын Никита, 18 лет, он учился на 2 курсе на программиста в университете Шевченко. Дочь Алиса, 9 лет. Чому ми йдемо до цієї машини? Час від часу все одно стоїш і думаєш про те, що ми всі пережили, скільки людей після цієї страшної війни загинуло, скільки покалічено, скільки життів змінилося, скільки мільйонів людей виїхало. Ну, це для мене як символ, як пам'ятник. Ну, власне, машина запаркована поруч зі мною саме в той день, 6 березня. Це, власне, востаннє, коли Міша її поставив сюди. Вони з сім'єю, це його дружина Марина, дочка Яна, син Сергій і онук Міша, 3-річний онук. Сусіди з цього комплексу вирішили виїжджати разом. Зібралися в колону 12 машин і, власне, вирушили зразу після комендантської години, десь о 8 ранку. Міша з сім'єю чекали, поки прийде Сергій, він йшов з іншого краю міста. Ну, це син його. Син, так. А потім вони після того заїжджали по бензин заправитися. І, власне, вони просто не встигли в ту колону. Перші 6 машин цієї колони були розстріляні, а решта 6 машин розвернулися, поїхали в зворотньому напрямку, і там вони вже перестріли Мішу, сказали, що туди не варто їхати. І вони мусили повертатися в ЖК, де, власне, їх чекала смерть. Ми сюди піднялися і нас такий рок якийсь догнав. 6 березня. Ми почули 2 вибухи. Донька сама, я не знаю, мабуть, це якийсь материнський інстинкт, вона схватила малого і вискочила в двері. А чоловік мене почав випихувати, і наступною вийшла я. І далі я нічого не пам'ятаю. Перша відгукнулася донька, я її знайшла швидко. Вона сказала, що з нею, з малим, все добре. Навпомацьки йшла, просто шукала двері. А на порозі я знайшла свого чоловіка, він дуже хрипів. Він не розмовляв нічого, а навколо нього було якесь залізяче обвите. Я спробувала щось зробити, було дуже важко. Він затиснутий був, я не могла його ні витягти, нічого. Я його кликала, він не відповідав. А потім я почула голос сина: «Мама,
хватай Янку малого і тікайте звідсіля. Мама, не йди сюди. Я йому крикнула, що синочок, я зараз допомогу приведу, терпіть, будьте з папою, я зараз до вас повернуся. Знайшла знову доньку в темряві, а вона каже, мама, там світло, там немає стіни, там немає будинку, ми впадемо. І ми босі, ми з 15-го поверху, то потрошечки спустилися. Як вийшли на вулицю, я зразу покликала людей. Віддала доньку з онуком, сказала, що мені потрібна допомога. І я шукала якісь простирадла, щось, що мені може знадобитися. І зі мною ще пішли старенький дідусь, він медик, і в нього донька теж медик. Коли прийшли, чоловік уже не відповідав нічого. Ми змогли трошки пройти бочком. У хату я знайшла на кухні свого сина. У нього був повністю відкритий живіт. Він просив, мама, вбий мене. Мені боляче, я не можу. Та жінка, я навіть не знаю, як їх звати, бо ми чужі люди до цього були. Вона зробила йому укол, намагалася накласти жгути, бо ноги, руки, все було переломане. От. І коли вона зробила все, що могла, вона пішла. Я її попросила, щоб вона мене залишила біля мого хлопчика. Це дуже страшно, коли дитина помирає, проклинає Путіна. Вибачте. Я дуже боялася, що хлопці залишаться безіменними. Я кожному до ноги, до руки, як могла, приматувала скотчем фамілія, ім'я, рік народження, звідки адреса. Мені було це найважливіше, мабуть, в той момент. І так я з ними попрощалася. Зараз в мене це як дежавю. До 14-го року я проживала в місті Донецьк. У мене там була щаслива сім'я. Ми працювали, купили собі квартиру і жили там щасливо. Але в 2014 році, під час боїв за аеропорт, ми зрозуміли, що це вже не жарт, і біда підійшла дуже близько. Це небезпечно. Ми виїхали туди, виїхали в місто Хмельницький. А коли зрозуміли, що війна затягується надовго, ми продали машину і купили маленьку квартиру в місті Ірпінь. І зараз другий раз винуждені знову тікати. Хочу передати вам обстановку. Дивіться, спалений будинок, вивіска Ірпінь на фоні 5-поверхівок спалених. Просто ми вже пройшли тут цілі квартали, тіла людей валяються на вулицях, роздавлені техніка навіть. Дивіться на цю картинку, як армія освободителів рисує буковки В на заборах балончиком і звільнює нас. Тварі. Мирні люди, просто розстріляні. Всі будинки були відкриті двері прямо настіж, і майже на кожному паркані була буква В намальована. І там за метрів 100-150 я побачив щось схоже на тіло. Знаєте, якщо всі пам'ятають ту фотографію, де нігті намальовані з Бучі, жінка молода. І тут була схожа картина. Я, підходячи до цього тіла, побачив, що це жінка, по руках це без зморщок руки, тобто досить молода. Але підійшовши до неї, я побачив те, що на ній немає обличчя, бо по ній вже неодноразово приїхала гусенична техніка. Тут якраз, де ми проходимо, тут лежало тіло чоловіка. З іншої сторони вулиці також лежало тіло, хлопець, не знаю, теж там, можливо, мого віку. Піднімаючись трошки вище по вулиці Пушкінській, лежить жінка. Жінка, нам, напевно, років 40. Через декілька днів я дізнався, що цю жінку вбили. Ішла в сторону блокпосту, вона була німа. Там стой, там стрілять, будь-не все. Вона йде, вона не чує, що вони їй кричать, і вони просто дали чергу в неї і все. Печально, конечно, смотреть на эти тысячи семей, которые остались сейчас без крова над головой. Видите? Шнур натянут. То есть одна из этих машин любая выезжает, и по сути взрыв. Покажу, как русский солдат везет домой своего погибшего товарища русского солдата. Вот там вот кусочек черный, их тут 6 лежит. Нам местные жители показали место, где русский солдат полил других русских солдатов, своих кентов. Тут видно и берцы, и такая доля, значит, их приехать в Украину, и чтобы свои их же и спалили тут, даже не везли никуда. Це був бізнес моєї сім'ї, мого батька.
Тут було невеличке СТО, як ми бачимо, де русські закидали сюди 6 фугасних мін. Для вас початок повномасштабного вторгнення російського яким був? Я їхав з Закарпаття, святкував своєї доньки день народження. І мене будуть провідник, каже, поїзд зупиняється на станції Боярка на під'їзді до Києва. Каже, по Києву якась ситуація, там чи якісь прильоти були в сторону вокзалу, чи десь поруч. І всі поїзда на Київ вже не їдуть. Ну ладно, достають телефон, Google карти, кидаю Ірпінь, дивлюсь, 6 годин пішки йти. Дивлюся, зелений колір світлофора загорається. І провідник уже стоїть, кричить, ми їдемо на Київ. І я вже в поїзд трогається, я пригаю знову в поїзд і під'їжджаю до вокзалу. Мій батько і моя мати були в Бучі, в міській лікарні з ковідом. Потім вже був такий день, коли нам була команда повністю перекрити блокпост «Жираф» від машин. Всі готуються до прийняття бою. Я дзвоню батьку, говорю, береш маму, виводиш, говорю, йдеш, сажу їх в машину і по газам дав, виїжджаю, забрав їх сюди, привіз додому. А це батін зелений бус. Точніше, те, що від нього лишилося. Батько приєднався до нас. Сутки він був на патрулюванні разом зі мною в перші дні. Тут досить багато було різних подій в Ірпіні, зв'язаних з цими диверсійними групами, маячками, взрив-пакетами. Молодший брат завжди був зі мною. Причому, да, він до війни думав, як відкосити від воєнкомата, а в перший день, коли я вже дзвоню своєму однокласнику, кажу, у тебе є зброя, нам треба Ірпінь захищати. Мій брат каже, я з тобою. Спершу я був в групі швидкого реагування, ми зробили патрулі, керували їми, ми зробили свій екіпаж, де був мій однокласник з батьком, і я з батьком і з малим. Росіяни повністю затушили наш весь зв'язок. Я прийняв певне рішення для нашої групи вже рухатися в сторону Романівки, знайти командира, щоб отримати подальші вказівки на подальші дії. То мені це так запам'яталось, у мене 14 березня день народження. І я тоді кажу командиру, говорю, можна один день я не виїду, 14 березня, просто в мене така щось в голові була мулька. Я не хочу, кажу, на надгробному камні 14 березня народження, 14 березня дату смерті. Він каже, та взагалі без питань. Каже, добре. Проходить півдня і вискакують наші хлопці з задньої передачі з паралельної вулиці, лежачи отак в машині, сідушки поопускавши, кажуть, по нам почали стріляти. Чечени почали заходити з пойми. Ну, це, виходить, в тил нашого блокпоста. Розбилися на 3 групи і почали брати в кільце там, те місце, звідки по ним почали стріляти. І почався шквальний мінометний обстріл. І мій однокласник кричить, знюхай тебе, Тьома. Люди пили топлений сніг, щоб можна було якось вижити. Відсутність зв'язку будь-якого, інтернету, комунікації людей дуже лякала. Вони йшли і їх розстрілювали просто отут на вулицях. Жінці похилого віку вже сказали, типу, ти можеш вийти. Ну от росіяни. Вони чекають, щоб вона вийшла до блокпоста російського. Вона ступає крок за блокпост і її просто розстрілюють в спину. Дзвонить жінка мені з шафи на Київській. Каже, до мене вдерлися російські солдати. І я її намагаюся випитати. Кажу, скільки їх, ви щось бачите, чи ви щось чуєте? Каже, я чую їхні голоси, їх там більше, ніж 6. І вона мені шепотом говорить, каже, прийшліть до мене когось. І я чую, як її дістають з цієї шафи. Я чую, як над нею знущаються. І я чую, як обривається зв'язок. Вона просто не сказала мені свій номер будинку. Я пам'ятаю кожний дзвінок такий. Мені дзвонили жінки з підвалу на Мечникова і розказували, як чоловікам попідрізали п'яти, щоб вони не могли тікати і виходити. Я зараз працюю над тим, щоб зібрати якомога більше історій справжніх захисників міста, про волонтерів, які і віддавали своє життя за це, і безстрашних людей, які це все пережили. І хочу написати книгу про Ірпінь. От я боюся того, що всі забудуть. А десь там на сході, а десь там далеко, а десь там не дістане. Це наш син Матвій. Він у нас народився 3 березня в місті Ірпінь. Дитина війни. Дитина війни,
Так. На пологах було дуже некомфортно, тому що там за вікном збили якийсь літак і там щось горіло, було жарко. Ми всі такі, були ясні, на паніці трошки такі всі. Нам сказали, що є тут, в принципі, укриття, підвал. Маєте хоча б пару днів тут побути, ви повинні за вами слідкувати. Ми просто там знімали, і ви так життєрадісно про це розповідаєте. Там були дівчата, які теж там у них маленькі дітки по 3 місяці. Люди такі, тут їм ракети на голову падають, а вони приходять і мені своє там останні там підгузки своїх дітей мені віддають. Може, чоловік 50 там було. Так просто що там сім'ями в основному люди були. Ми з чоловіком народилися і всю свою молодість провели в Донецькій області, в місті Селидове. Ось ми з чоловіком взагалі з однієї школи, ми давно знайомі були. Потім ми вчилися в університеті в Донецьку. Коли почалась війна, я була на 4-му курсі університету, і ми поїхали з Донецька. Ми все чекали, дуже вірили в те, що Донецьк повернеться в Україну, і ми повернемось туди жити. Так нам сподобалось місто Ірпінь, і ми приїхали сюди. Як вам вдалося тоді евакуюватися? Був вирішальний момент, коли ми почали виходити і збиратись, коли до нас зайшов воєнний і сказав, що чого ви тут сидите, якщо ви зараз не зберетесь і не вийдете, це ваш останній шанс. Ми вирішили їхати колоною, там декілька машин, які там були. Один момент, який мене дуже сильно вразив, який я пам'ятаю, і що коли я виходила, я була з дитиною, у мене там памперси, що висіли на руці якась сумка, і я виходила, і всі просто розступилися, навіть там бабуся якась, яка там дуже погано ходить, вона відійшла, там якийсь хлопчик притримав мені руку. І щоб вас чим швидше в машину посадили? Так, щоб я швидше змогла вийти, і в принципі вони так розступилися, щоб дали мені пройти. Я думаю, що люди наші, вони просто, я не перестаю їм дивуватися, як вони допомагають один одному. Навіть в таких ось ситуаціях, коли у всіх паніка. Ми дуже мріяли, що ми з пологового поїдемо додому. Трошки пізніше, через 3 місяці, але ми повернулись. Звичайно, це вдома краще за все. Я думаю, всі зараз вже і так розуміють, що наша країна дуже сильна. І після того, що трапилось, ми себе в обіду не дамо. Ось, і в цілому, я думаю, після цього тільки ми будемо розвиватись. Ви подивіться на наше місто. Тут дуже все було так